У цьому відео розберемо всі нюанси карантину вихідного дня без політичного забарвлення, а чисто юридичні факти. Кому цікаво розібратися, обов'язково додивіться відео до кінця. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу, а також приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні консультації, слідкуйте за моїм каналом. Для звернення до мене за оплатними послугами контакти є на відео. У цьому відео ми не будемо обговорювати і філософствувати на рахунок законності карантину. Станом на зараз постанова Кабінету міністрів прийнята, вона не скасована жодним із судів, а отже будемо виходити з того, що є юридичний факт існування карантину вихідного дня. Оскільки є цей юридичний факт, то і відповідальність за порушення цього факту теж існує. Власне, це все ми зараз будемо в деталях розбирати. Посилання на текст постанови Кабінету міністрів, якою вводиться карантин вихідного дня, залишу в описі під відео, щоб ви могли ознайомитися також і з першоджерелом. Карантин вихідного дня встановлено з 0 годин суботи до 0 годин понеділка. Він діє з 14 листопада до 30 листопада. По політичних заявах влади його можуть продовжувати. Згідно постанови Кабінету міністрів України, заборонено приймати відвідувачів таким категоріям підприємств, як бари, кафе, ресторани, торгово-розважальні центри, інші розважальні заклади, торгові заклади, а також заклади, що надають побутові послуги населенню. Тобто звертаю увагу на формулювання постанови Кабінету міністрів. Заборонено приймати відвідувачів. Ніде не прописано про те, що заборонено працювати. Згідно цього тексту можна зробити висновок, що працювати вам можна, проте відвідувачів приймати не можна. Наприклад, якщо у вас є якийсь кафе, і у вас всередині знаходяться працівники, вони можуть знаходитися, за це штрафу не можна виписати. А от якщо в цьому кафе ще й будуть відвідувачі, то тоді можна оштрафувати. Тобто, наприклад, на винос ви можете без проблем доставляти. Ідентично, наприклад, якщо у вас є якась побутова майстерня з ремонту взуття, замовлення в клієнта ви можете прийняти на вулиці і в себе всередині в приміщенні працювати. Думаю, суть ви зрозуміли, і паралель та аналогію зможете привести і до свого бізнесу. Тобто, якщо зробити проміжний висновок, то підприємствам працювати не заборонено, а заборонено приймати відвідувачів. Проте деяким категоріям підприємств дозволено також і приймати відвідувачів до себе всередину. Йде мова про банки, заклади, що торгують продуктами харчування і їх асортимент складає понад 60%, аптеки, ветеринарні аптеки та підприємства, що торгують кормами. Також дозволена торгівля з адресною доставкою і дозволили працювати залам, фітнес-центрам та басейнам. Тобто ці категорії підприємств можуть приймати відвідувачів до себе навіть у вихідні. Напевно, що ви вже звернули увагу, що є багато кав'ярень, де наставили купу гречки, або всі підприємства почали раптом продавати корми. Це, власне, способи, які шукають підприємці для того, щоб уникнути карантину вихідного дня. Найважливіше питання – це питання відповідальності. А що мені буде, якщо я не буду дотримуватись карантину вихідного дня, або, наприклад, вважаю його незаконним? В даному випадку за це штраф може накласти поліція, і ці штрафи будуть найбільш популярніші. Також штрафи можуть накладати органи місцевого самоврядування та санітарно-епідеміологічна служба. Ці контролюючі органи на місці можуть скласти протокол і передати справу до суду. І суддя вже буде вирішувати, накладати чи не накладати штраф. На місці штраф, як от з масками, не накладається. Можливо, ви бачили моє інше відео на каналі, де я розповів про те, що ввели штраф за відсутність масок в громадських будівлях та спорудах. Так от, власне, цей штраф для громадян накладається без суду, а штраф для бізнесу накладається через суд. До речі, закон про штраф за відсутність масок поки що не вступив в силу. Якщо вам цікаво дізнатися про це більше, я знімав про це окреме відео, посилання на нього залишу в підкасті. Сьогодні субота, коли я викладаю це відео, вже до мене поступали скарги від моїх клієнтів про те, що до них приходять і накладають штрафи. Поліція не має права змусити закритися. Вони можуть прийти, скласти протокол, накласти штраф і піти. І це все. Більше повноважень в них немає. Все, що вони роблять більше, це вже перевищення владних повноважень. І, до речі, за це може бути для них кримінальна відповідальність. Що стосується штрафу, то для фізичних осіб-підприємців штраф становить від 17 до 34 тисяч гривень за порушення карантину вихідного дня. А що стосується юридичних осіб, то штраф від 54 тисяч до 170 тисяч гривень за порушення карантину вихідного дня.
Сподіваюсь, це відео вам було корисним. Ви зможете захистити себе від штрафу за карантин вихідного дня. Якщо вам потрібні юридичні послуги або консультації, ви знаєте, як мене знайти, контакти є на відео. Якщо у вас якісь будуть питання, я впевнений, їх буде мільйон, пишіть їх під відео, їх варто обговорити, постараюсь на дещо відповісти і, можливо, про дещо навіть найбільш популярніше, зніму додаткове відео. Ставте цьому відео лайк, поділіться відео з друзями, а також поділіться каналом з друзями, а також обов'язково підпишіться, щоб не пропустити нове відео та поставте дзвіночок. Побачимось в наступному відео.